Миколаївській області в двох територіальних громадах відбулись перші місцеві вибори. Про результати далі у випуску. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. За результатами виборів сільського голови у Веснянській об'єднаній територіальній громаді 43,4% голосів набрав діючий сільський голова Леонід Мухарський. Його претендент Олексій Жильницький набрав 6,2% голосів. Про це телефоном розповіла голова Веснянської сільської виборчої комісії Таміла Ференцева. Підрахунок голосів завершився о 3-й годині. За результатами виборів депутатів сільських та селищних рад, 86%, 17 мандатів із 22 отримали кандидати від політичної партії «Наш край». Троє – самовисуванці, ще двоє – політична партія «Слуга народу». Робота була завершена о 8-й годині вечора. І на 20-ту годину у нас проголосувало 1905 осіб, що складає 50,5% загальної кількості виборців. В цілому виборчий процес відбувся без суттєвих порушень чинного законодавства про місцеві вибори. Зранку були у нас виявлені порушення на дільниці у селищі Весняному. Повідомили про це спостерігачі. Ми, як комісія, вжили заходів, склали акт, виправили всі помилки, які були зазначені у зверненні. На виборчій дільниці у селищі Весняне присутні і кандидати на посаду селищного голови. В принципі, взагалі все добре. Все як повинно бути. Всі виконують свої обов'язки. Люди ходять, голосують. Все добре. Таких якихось випадків не зафіксовано. Я по дільницям не їздю, я їздю, в мене йдуть час робочі процеси. На даний час, по інформації, все спокійно. Житель Весняного Анатолій Михайлов говорить, виборчий процес організовано добре. Абсолютно. Тобто порушень я ніяких не побачив. Будемо так казати, музики немає. Да, а так все добре. Анатолій Михайлов говорить, з того часу, як утворили об'єднану територіальну громаду, відбулось багато змін. Напевно, не через те, що ОТГ, а через те, що фінанси передали на місця. Оце і допомогло, мабуть, і зробило наше селище більш привабливим. Вся інфраструктура оновилася, вкладаються гроші, мабуть, наші гроші і вкладаються туди. Тому що ми платимо податки, і за рахунок цих податків все це. Раніше так не було направлено капіталовкладення, то зараз вони на місцях. Є у нас депутати, ми їх обрали, а вони виконують наші рішення. На других місцевих виборах у Веснянській об'єднаній територіальній громаді, до складу якої входять селища Весняне, Надбузьке, села Сливене та Крива Балка, до селищної ради балотувалось 63 кандидати на 22 місця. Кандидати на місце селищного голови – самовисуванець Леонід Мухарський та представник партії «Слуга народу» Олексій Жилницький. Територія громади – 48 квадратних кілометрів, населення – 3407 людей. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Мішково-Погорілівська сільська виборча комісія завершила підрахунок голосів. Діючий сільський голова Андрій Ботанін набрав 2228 голосів, претендент на цю посаду Ігор Бурда – 114. Про це телефоном повідомила членкиня комісії Тетяна Лебідь. Виборчі дільниці у Мішково-Погорілівському окрузі відкрились вчасно о 8 ранку. Округ охоплює 6 виборчих дільниць, де зареєстровано 6183 виборців. У Мішково-Погорілівській сільській громаді обирали депутатів до сільської ради та сільського голову села Мішково-Погорілове. Мадонна Федан, жителька Мішково-Погорілове, прийшла віддати свій голос до виборчої дільниці номер 480-332, яка знаходиться у загальноосвітній школі. Жінка говорить про шанси її кандидата на перемогу у цих виборах. Я думаю, що я впевнена в ньому і в його діях. Думаю, переможе. Ірина Олійник також прийшла віддати свій голос. Говорить, на 90% оцінює шанси на перемогу її кандидата на посаду сільського голови. Він наша людина, працює тут, ми його знаємо і як він діє. А іншого кандидата ми не знаємо. Під час голосування жодних порушень не зафіксували. Про це говорить офіційна спостерігачка виборчої дільниці номер 480-332 Ірина Воронок. На 20-ту годину ніяких правопорушень не було зафіксовано. Членкиня Мішково-Погорілівської сільської виборчої комісії Тетяна Лебідь телефоном розповіла про активність виборців Мішково-Погорілівській сільській громаді після закриття виборчих дільниць. На 20-ту годину,
у нас кількість проголосувавших є 385, це 38,6%. На перших місцевих виборах у Мішково-Погорільській сільській громаді Вітовського району Миколаївської області обирали депутатів сільських, селищних, об'єднаних територіальних громад, а також сільських, селищних голів. До Мішково-Погорільської сільської ради балотувалося 49 кандидатів на 26 місць. На сільського голову балотувалося двоє кандидатів – Андрій Ботанін та Ігор Бурда. Олександр Гресь, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому передаю слово у нашу ранкову студію. Не перемикайтесь, далі в ефірі продовжується програма «Новий день» з Оленою Клепою.